Hello, my dear pupils. Let's start our English lesson. Please prepare your pupil books, activity books and pens. Today we are going to speak about healthy habits. So open your pupil's book at page 68. Page 68. Healthy habits. Здорові звички. Exercise 1. Read and answer the question below. Прочитай та дай відповідь на запитання знизу. Do you do these things every day? Чи ти робиш ці речі щодня? 1. Get ready for the next day. Готуєшся до наступного дня. 2. Go to bed early. Лягаєш спати рано. 3. Have a healthy breakfast. Маєш здоровий сніданок. 4. Imagine the next day. Уявляєш наступний день. 5. Stretch your body. Розтягуєш своє тіло. 6. Drink some water. П'єш воду. So, answer these questions about you. Exercise 2. Choose and imagine your big day. Then say, what is it? Вибери та уяви свій великий день. Потім розкажи, який він. Are you going to, чи ти збираєшся? 1. Be in an exciting competition, бути у захоплюючому змаганні. 2. Ride, run or swim in a race. Їхати, бігти чи пливти у якомусь забігу, запливі, якихось перегонах. 3. Play in a concert. Грати у концерті. 4. Take an exam. Складати іспит. So you have to tell about your big day. 3. Read some ideas for getting ready for a big day. Match the ideas to the things in activity 1. Прочитай деякі ідеї, щоб підготуватися до великого дня. Сполучи ці ідеї із речами із вправи 1. A. Top sports people see the race in their heads. Close your eyes and see yourself happy finishing. Топові спортсмени або спортивні люди бачать в уяві ніби свої перегони, свій забіг. Заплющ очі та побач себе щасливим, який закінчує свої перегони. B. Water helps to keep your body at the right temperature. Вода допомагає підтримувати твоє тіло у правильній температурі. C. Your body and brain need energy, but don't eat too much sugar. Have some eggs, yogurt or fruit. Твоє тіло та мозок потребують енергії, але не їж забагато цукру. З'їж яйця, йогурт чи фрукти. D. Stretching gets your blood moving around your body. And that includes your brain too. Розтяжка допомагає твоїй крові рухатися по всьому тілу, включаючи також твій мозок. Exercise 5 at page 69. Read more ideas about preparing for a big day. Is it something you should do before or during your big day? Прочитай ще більше ідей щодо підготовки до великого дня. Чи є щось, що ти повинен зробити до чи під час свого великого дня? 1. Make a list of things you need to take with you. Зроби список речей, які ти маєш взяти з собою. 2. Wear the right clothes.
Одягай правильний одяг. 3. Wake up early in the morning. Прокидайся рано вранці. 4. Decide how to get there. Виріши, як дістатися туди. 5. Arrive early. Прибувай рано. So think about this. Next, you have to make a project as in exercise 7 at page 69. Вам потрібно зробити проєкт, такий, як у вправі 7, сторіночка 69. Вам потрібно, діти, описати якийсь свій великий день. Тобто це може бути змагання, концерт, заплив, заїзд, екзамен або будь-яка інша подія, яка для вас є важливою. Зверху потрібно надписати, що це за подія. Наприклад, у хлопчика читаємо. My special day is a tennis competition. Мій особливий день – це змагання із тенісу. Далі написано кроки. Step 1, step 2, step 3. Кроки, що він має зробити у цей день. Reason – це означає причина. Вам потрібно використати інформацію із вправи 1, вправи 3 та вправи 5 на сторінці 68-69 і сказати, які кроки допоможуть вам зробити вашу подію легшою. Наприклад, якщо у вас, так як у цього хлопчика, буде теніс competition, змагання з тенісу, то, по-перше, потрібно рано лягти спати, щоб бути виспаним. Тобто, go to bed early. Ви записуєте step 1, go to bed early, рано лягти спати. І збоку намалюйте ілюстрацію, що ви рано лягаєте спати, наприклад, ліжечко чи будильник. Step 2, крок 2. Що ще можна зробити? Коли ви прокидаєтеся, потрібно мати здоровий сніданок, щоб гарно і успішно пройшов цей день, щоб у вас була енергія. So, step 2. Have a healthy breakfast. Мати здоровий сніданок. Також пам'ятайте, що важливим є одяг, налаштування ваше, щоб ви туди не спізнилися на цю подію. Отже, використайте інформацію з вправи 1, 3, 5 і напишіть про свою важливу подію. Доповніть свою розповідь ілюстраціями. Коли ви закінчите цей проєкт, надішліть мені його або в особисті повідомлення, або в групу у Вайбері. Діти, проєкт можна виконати або на аркуші А4, або на подвійному аркуші із зошита. And now let's do the exercises from your activity books. Activity book page 68. Exercise 1. Read and write the words with the letters. Прочитай та запиши слова із літерок. 1. The person who is the fastest runner or swimmer wins this. Людина, яка найшвидший бігун чи плавець, перемагає у цьому. Ми вивчали, діти, що це буде заплив або перегони. Це буде race. Отже, із цих літерок вам потрібно збоку на лінійці записати race. 2. This is usually the first meal of the day. Це зазвичай перший прийом їжі у день. Як називається перший прийом їжі? Write the word. 3. Pop stars or groups sing and play music in this. Популярні зірки чи групи співають і грають музику на цьому. Як називається ця подія чи, можливо, інструмент? Подумайте. 4. Sometimes you can win this in a competition. Іноді ви можете виграти це у змаганні. 5. When you are well, this is usually about 36.6 degrees Celsius. Коли ви нормально почуваєтесь,
то це зазвичай приблизно 36,6 градусів за Цельсієм. Exercise 2. Complete the tips for getting ready for an important day. Доповніть речення, щоб бути готовим до важливого дня. 1. Take water with you and drink it often. Візьміть воду з собою і часто її пийте. 2. Have a good... Your body needs energy. Майте хороший... Ваше тіло потребує енергії. Діти, з чого ми черпаємо енергію? Подумайте і допишіть це слово. 3. Don't eat food with lots of sugar. Eat healthy food, like vegetables and... Не їж їжу з великою кількістю цукру. Їж здорову їжу, таку як овочі і... 4. Stretch every part of your... Розтягуй кожну частину свого... Your arms, your legs, your neck, everything. Свої руки, ноги, свою шию, все. 5. Take long, deep. You need oxygen. Майте довгий, глибокий або довгу, глибоку, дивлячись, яке ви слово оберете. You need oxygen. Вам потрібен кисень. Exercise 3, page 69. Read about two techniques to help you relax and study. Complete the sentences. Прочитай про дві техніки, які допоможуть тобі розслабитися та навчатися. Доповни речення. 1. Box breathing. Box breathing comes from the number of sides that a box has. 4. Техніка box breathing походить від числа сторін, які має коробка. 4. Діти, breathing – це дихання, а box – коробка. First, you count to 4 and exhale. Breathe out. Спочатку ви рахуєте до 4 та видихаєте. Then count to 4. Потім рахуєте до 4. Next. Inhale, breathe in. Counting to 4. Потім вдихаєте, рахуєте до 4. Keep the air in while you count to 4. Затримуєте дихання, доки рахуєте до 4. Box breathing helps you to relax and to focus better. Техніка box breathing допомагає вам розслабитися та зосередитися краще. Practice box breathing when you are having a shower, on a bus, and before you start an exam or play in an important match. Практикуйте техніку box breathing, коли ви приймаєте душ, коли ви в автобусі чи перед початком екзамену, або перед грою у важливому матчі. Отже, діти, запам'ятайте, перша техніка – box breathing. Коробка має 4 сторони, значить, тут постійно потрібно рахувати до 4. 2. The Pomodoro Technique. Техніка Pomodoro. When you are studying for an exam, try the Pomodoro Technique. You take a break for 5 minutes. Коли ви навчаєтесь чи готуєтеся до екзамену, спробуйте техніку Помодоро. Ви берете перерву на 5 хвилин. Do this break. Each 25-minute period is a Pomodoro. Робіть цю паузу. Кожних 25 хвилин період – це Помодоро. This is the Italian name for a tomato. Це італійська назва помідора. Francesco Cirillo, the man who invented this technique, timed these 25-minute periods with a timer
that looked like a tomato. Франческо Сіріло, чоловік, який винайшов цю техніку, рахував свої 25-хвилинні періоди з таймером, який був подібний на помідор. Звідси і пішла ця назва. So, now your task is to complete the sentences. Зараз ваше завдання – доповнити речення. One. These are steps to box breathing. Sorry, there are steps to box breathing. Є кроки у техніці box breathing. Вкажіть, скільки кроків? Two. In each step you to four. У кожному кроці ви до чотирьох. Three. When you would like to and focus, box breathing can help. Коли ви хотіли б і зосередитися, техніка box breathing може допомогти. Four. You take a 5-minute after 25 minutes in the Pomodoro technique. Ви маєте 5-хвилинну після 25 хвилин за технікою Помодоро. 5. The name for this technique is the Italian word for a... Назва цієї техніки – це італійське слово. And exercise 4. Write a list of the things that you need to bring to school every day. Запишіть список речей, які вам потрібно приносити до школи кожного дня.